Підприємство пана Євгена хоч і невелике, всього 22 працівники, та прибуток приносить. Уже не перший рік чоловік займається виготовленням меблів, столів та стільців. Розповідає, деревину закупляє у лісгоспах. Переконаний, деревообробна галузь у краї має великі перспективи. Головне, аби було з чим працювати. Кругляк, розпиловка, сушка і готова продукція. Будемо старатися розвивати виробництво і таке інше. Но ні в ніякому разі не вивозити за кордон. Підприємств, на яких працюють з деревом, вкрай вистачає. Зокрема, лише на Тячівщині їх далеко не один десяток. Ламінатну дощечку роблять вагоночку, блокхауси роблять. З меблі в основному стільці і столи. У гірських населених пунктах, як правило, роботу знайти складно. Більшість чоловіків їдуть за кордон на заробітки. Тож створювати нові робочі місця означає відроджувати села, кажуть деревообробники. До того ж, підприємці справно сплачують податки, а це й додаткові надходження до місцевих бюджетів. Якщо нас будуть забирати кругляком ліс, то, звичайно, в нас сировини не буде. І це не по-хазяйськи, і це не потрібно нікому, я думаю, тому що ліс – це основне зараз багатство в Закарпатті, у гірських районах, де люди мають роботу, мають доход, і бюджет трошки поповнюється. І в державу приходить валюта. Підприємці кажуть, розвивати деревообробну галузь у краї просто необхідно, адже ліс – чи не головний ресурс області. У нас другого сировини, ні земельних ресурсів великих, ні інших природних ресурсів, які можна використати для організації роботи, майже немає. Ліс – це єдиний ресурс, який використовується в роботі, який дає тут доходи місцевому бюджету і людям. Підтримали деревообробників області на засіданні сесії обласної ради 7 грудня обласні депутати, які проголосували та направили звернення до Верховної Ради, аби парламентарі не допустили скасування мораторію на вивіз необробленої деревини. Така ж думка і в депутатів районних рад. Взагалі, я відстоюю переробку лісу всю в нашому районі. Тому що, якщо зараз дозволити вивоз кругляку, то ми за якийсь короткий період часу залишимося без лісу. У нас і так виникає проблема з паленими дровами для населення. Можливе скасування мораторії на експорт лісу кругляку останнім часом – тема номер один для обговорень серед експертів лісової галузі, політиків та журналістів. Про те, що не можна дозволити вивозити необроблену деревину у Європу, представники деревообробної та лісозаготівельної галузі області намагалися донести до громадськості через журналістів. Наголошують, скасування мораторію призведе до фатальних наслідків для української деревообробної промисловості, яка тільки в останній рік почала ставати на ноги. По наших даних, десь дохідність деревообробних підприємств і валютна виручка від того, що ми експортуємо, зросла десь біля 30-40% за цей рік. Намітилася тенденція в Закарпатті і загалом по Україні до інвестицій в деревообробну галузь. Прихід інвестицій та збільшення доходу деревообробних підприємств відбулись насамперед через заборону на вивіз лісу кругляку, кажуть деревообробники. Адже європейські підприємства мають два варіанти – або ж прийти в Україну, тим самим створити нові робочі місця, або ж відмовитись від українського лісу, що не є прибутковим. Зрештою, ніхто не звертає увагу на факт самої переробки деревини, залишки якої у світлі програми енергозбереження є паливним продуктом. При переробці такої кількості кругляка утворюється, як звичайно, пиловідходи, тирса. Зараз у нас в області і по всій Україні динамічно почала розвиватися нова галузь у лісовому секторі. То як виробництво гранул, пелетів, тобто з'явилося поводження, переробка тих відходів, твердих кускових і тирси. Зрештою, ті 600 мільйонів євро, за які Європа, так би мовити, купує скасування мораторію, не можуть бути підставою для прийняття відповідного закону, адже у такому разі Україна понесе набагато більші збитки. А позичені гроші і так потрібно буде повертати ще й з відсотками, кажуть деревообробники. А тому закликають будь-яким чином вплинути на депутатів, зокрема парламентарів від Закарпаття, не підтримувати скасування мораторію. На сьогодні свою позицію в жодному разі не скасовувати заборону на вивіз лісу кругляку висловив тільки один народний депутат від Закарпаття Василь Патьо. Решту поки що мовчать, хоча всі все знають. Тому у цьому плані дуже важливо, щоб з ними переговорити, щоб вони відчули тиск.
Представники вітчизняної лісозаготівельної та деревообробної промисловості кажуть, не можна допустити перетворення України в країну експортера сировини, а треба відроджувати цю галузь, а водночас і українську економіку. За жодних умов не підтримуватиме зняття мораторію на експорт лісу-кругляку і депутатська група «Воля народу». Про це з трибуни Верховної Ради заявив її лідер Ярослав Москаленко. Шановні колеги, наші міжнародні партнери знову шантажують нас, що, мов, зніміть мораторій на кругляк і ми проголосуємо за безвіз. Я вам хочу сказати, ті, хто нас закликає зняти мораторій на вивезення лісу з України, в своїх країнах не то, що забороняють експорт, забороняють вирубку. Італія 15 євро дотує на кожен куб імпортованого лісу. Туреччина 10 євро дотує. Австрія, Румунія забороняють вирубку лісів, а нам рекомендують відкрити експорт. Я їм хочу сказати, хай будують фабрики в нас на території, платять податки, створюють робочі місця, після цього експортують готову продукцію скільки завгодно, і це стосується не тільки деревини, а всієї сировинної бази України. Така позиція депутатської групи «Воля народу». Ми знаємо, що в цьому залі збирають голоси на зняття мораторію. Ми не при жодних умовах голосувати за це не будемо. Нагадаємо, одна із вимог Євросоюзу для надання чергового траншу макрофінансової допомоги для України у розмірі 600 мільйонів євро – це скасування мораторію на експорт лісу-кругляка з України. Наразі в Україні діє заборона на вивезення лісу-кругляка терміном на 10 років. Для усіх порід дерев, окрім сосни, мораторій запроваджений з 1 листопада 2015 року, для деревини породи сосна – із 1 січня 2017-го.